Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Депутати Одеської міськради підтримали термінові заходи щодо посилення енергонезалежності об'єктів критичної інфраструктури Одеси. Сьогодні вже йдуть перемовини з інвестором щодо будівництва об'єкта генерації на 10 мегаватт. Для того, щоб приватні інвестори могли реалізувати проекти, вони повинні бути погоджені депутатами органа місцевого самоврядування. Зима ближче, я думаю, ближче, ніж здається. Часу на реалізацію проєктів з посилення енергонезалежності міста залишається все менше. Сьогодні вже ведуться перемовини з інвесторами щодо інвестпроєктів. Жодного додаткового фінансового навантаження ні на КП теплопостачання міста Одеси, ні на бюджет міста вони не несуть. Ми відкриті до будь-яких пропозицій, як наших міжнародних партнерів, так і приватних інвесторів, зазначив міський голова Геннадій Труханов. Після ворожої атаки на дитячу лікарню «Охматдит» в Києві 8 липня питання безпеки та взаємодії лікарських закладів постало особливо гостро. І не тільки через ракетні обстріли, а через відключення електроенергії, води та, можливо, тепла взимку. Про готовність одеських медзакладів до воєнних викликів ми цього тижня говорили з керівниками 10-ї міської клінічної лікарні. Ми вже готові давно і досконалюємо свій досвід з того, щоб організувати медичну допомогу всеохоплюючу, враховуючи всі наші нагоди воєнного стану. Ну, по-перше, це готовність закладу до надходження масового. І для цього робиться дуже забагато в одеських лікарнях. І зараз всі лікарні, кластерні, великі лікарні, 1, 10, 11, готові до такого виклику, тому що це дуже небезпечно, це дуже важливо надати медичну допомогу всім і всеохоплюючи. Для цього у нас є спеціальне відділення екстреної невідкладної допомоги, які готові до масового надходження при різних видах навіть ураження. Ми зараз говоримо і про хімічне, і про біологічне ураження, і навіть радіаційне. Нічого для цього собі, всі ці відділення готові. Відділення, а лікарі? А ось я розумію, що не про пацієнтів мова, лікарі готові навіть до хімічних. Ось, зокрема, і лікарі. Тому що є спеціальні тренінги. Наприклад, у нас був проведений тренінг з Всесвітньою охороною здоров'я організацією Українського бюро, які нам провели специфічний тренінг, наприклад, при хімічному ураженні або масове надходження пацієнтів. І це було не з одним якимось лікарем, це було саме з командою лікарів. І мультидисциплінарно ми розбирали це. І, на жаль, такі готовності у нас підтверджуються нашими наступними подіями, які, на жаль, були в нашому місті. І ми таке вже мали не тільки на тренінгу, але і в житті. Більш детально про воєнні загрози та готовність до них одеських медзакладів дивіться у неділю в підсумковій програмі «Про головне». Майже 500 тонн небезпечних відходів ліквідували на спеціалізованому підприємстві в Одеському регіоні. Ці отруйні речовини накопичувалися роками, деякі з них вже були на межі розгерметизації. Ще у 1979 році поруч з Одесою затонуло судно з дустом на борту. Тож отрута в Одеському регіоні була з минулого століття. За кілька десятків років деякі мішки з небезпечною речовиною опинилися на межі розгерметизації. Це виявили ліквідатори, коли розкрили деякі могильники. Тож знешкоджувати їх потрібно було якомога скоріше. Процес утилізації відходів у нас завершається в термічних печах. Це печі, в которых отходы утилизируются путем сжигания при высоких температурах до 1300 градусов. Сзади меня находится так называемый шприц, который мы называем, это механизм подачи отходов в печь. Вначале отходы помещаются в это устройство, затем они автоматически подаются в печь, где техник-оператор, он в зависимости от регламента, от вида отходов, контролирует технологический процесс сжигания, температуры, надувы, подачу воздуха и другие параметры, в том числе и pH среды. Більше 20 вантажівок вмістили 477 тонн отруйних речовин. Саме стільки небезпечних відходів вдалося ліквідувати з жовтня минулого року до теперішнього часу. Наша область перша вирішила питання з тривалим зберіганням з радянських часів непридатних до повторного використання пестицидів. На території нашої області було 51 місце зберігання.
загальним обсягом 458 тонн. Пестицидів, непридатних до повторного використання. Ліквідація отруйного дусту затонулого судна відбулася на спеціалізованому підприємстві шляхом спалювання з дотриманням усіх норм. Ми працюємо в средствах індивідуальної защити, які захищають органи дихання, частини тіла. Персонал у нас обучений. Друге – це наличие регламентів, класифікація відходів і соблюдення технологічних процесів. Тривале зберігання пестицидів може призвести до забруднення ґрунтів і підземних вод. По так званому екологічному ланцюгу виявляється небажаний вплив для людини і тварин. Але шкідливі речовини вже знищені, і в подальшому такі проблеми не стоятимуть завдяки змінам в законодавстві. Новий закон з управління відходами визначив оператора, тобто особу, суб'єкта господарювання, який виробляє ці пестициди або використовує, впроваджує їх у обіг закупівлі, він вже відповідає за свій продукт і вживає всі заходи для недопущення їх накопичення або залишення десь у неположених місцях. Тобто він вже буде вирішувати подальше знищення, утилізацію, як то передбачено законодавчо. Чи візьмуть Україну до НАТО і чим це може закінчитися? На кого чекають штрафи після 16 липня і як ТЦК буде арештовувати рахунки ухилянців? Про все це нам розповів столичний юрист та аналітик Дмитро Дубов. Ювілейний саміт НАТО в Вашингтоні не зробив Україну ближче до членства в Альянсі, вважає аналітик Геннадій Дубов. Про це говорить позиція навіть союзників нашої держави. Не було підстав вважати, що відбудеться якийсь прорив. Нам вже, власне, прямо в деклараціях почали цитувати статут НАТО. Там це в 10 статті написано, що лише за умови наявності повної згоди можливе рішення щодо запрошення або щодо вступу. У цьому зв'язку, маючи от позицію принаймні тих країн, які ми перелічили вище, ми можемо припускати, що дійсно правий пан Столтенберг, що якісь об'єктивні шанси з'являться після завершення війни і перемоги України. А навіщо нам НАТО і взагалі навіщо буде існувати НАТО, якщо відповідно Російська Федерація буде повною мірою переможена? Це питання якби іншої дискусії. Членство в НАТО є одним з основних каменів спотикання на шляху до миру, говорить аналітик, але далеко не єдиним. Чи готові ми жертвувати життями українців, військових і цивільних заради саме вступу в НАТО? Тобто, якщо ми говоримо про територіальну цілісність, мотивація зрозуміла. Якщо ми говоримо про суверенітет, також мотивація зрозуміла. А чи варто хоч одного життя членства в міжнародній організації? Це питання можна задати, власне, на нього відповісти і далі якимось чином рухатися у часі, просторі. Що стосується життя в Україні після 16 липня, коли закінчиться термін оновлення даних військовозобов'язаних за законом про мобілізацію, то тут на українців чекає чимало сюрпризів, вважає аналітик. По-перше, повістки тепер будуть роздавати по-новому. Військовозобов'язаним чоловікам, які не пройшли, зокрема, військово-лікарську комісію, підуть відповідно повістки. І у випадку, якщо людина зі своєї поштової скриньки, поштового відділення не буде забирати це рекомендований лист, і він буде повертатися до ТЦК, він повістка буде вважатися такою, що вручена. От це принципова зміна, якої не було до цього часу. Оновити облікові дані в ТЦК і отримати вирок спеціальної комісії мусили і ті, хто має право на відстрочку – інваліди, аспіранти, багатодітні. Причому робити це їм доведеться кожні 3 місяці. В будь-якому випадку ти маєш оновити дані, і при ТЦК працюють відповідно комісії, які підтверджують підстави для відстрочки. Тобто ти береш документи, які власне дають тобі можливість отримати відстрочку. Несеш ТЦК, пишеш заяву, там в постанові 580 Кабміну є зразок цієї заяви, і протягом тижня ТЦК має тобі видати довідку, підтвердивши, що так, дійсно, законом передбачено необхідність надання відстрочки. І такі люди мобілізації не відповідно підлягають. Але це процедура, і при цьому з кожним продовженням воєнного стану необхідно підтверджувати, що ти право на відстрочку маєш. Більше інформації про життя в Україні після 16 липня та можливі дії працівників ТЦК шукаєте в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Після повномасштабного вторгнення РФ головною темою новин є війна. Окрему нішу медіапростору займає інформація про поранених на передовій, їх евакуація та надання подальшої медичної допомоги. Але не лише від медиків, які екстрено надають допомогу на місці, залежить успіх проведених маніпуляцій. Про цих людей та їх роботу майже не розповідають. Але найчастіше саме від їхньої оперативності може залежати життя людини. Герой нашого наступного сюжету – водій-санітар евакуаційного відділення однієї з бригад морської піхоти. Їхав так, що в мене на 5-му мигалка відпала з криші. Я льотчик на машині. Так коротко характеризує себе герой нашого сюжету. Віталій – водій-санітар евакуаційного відділення однієї з бригад морської піхоти. Швидкість – його головна зброя в боротьбі за життя наших бійців. Найважніше моя робота – від точки А до точки Б з максимальною скоростю і так, щоб все було комфортно. Це довести його живе. І я стараюся робити максимально швидко. До що получаю іноді свої мінуси. Повномасштабне вторгнення Віталій зустрів за кордоном. Але тепер знаходиться там, де найбільше потрібен. Турнікети там. Дотягуйте. Дотягуйте. Я мушу бути тут, і кожен з нас мусить бути так само тут, охороняти свій дім, свою землю. Я отримую задоволення від того, що я спас людині життя. Важко поранені, обгорівші та стікаючи кров'ю бійці. Він розуміє, що рахунок йде на секунди, тому іноді робить неможливе. В Т-5 за один раз вивіз 11 чоловік. Було поранених дуже багато, 30 чоловік і 3 машини. Треба було щось робити, я просто заталкував максимально. Вони кричали, кот, ми не влазимо. Я затрамбовував, кричав, ну все нормально, Т-5 потихеньку. І зробив своє діло. Найдорожче – сім'я Віталія перебуває за кордоном, в безпеці. На питання про мотивацію бути тут він відповідає. У мене є будинок. Тут на кладбищі мої родичі. Ну і це моя земля. Ніхто не має права до нас приходити в такій ситуації. Ми маємо охороняти свій дім. Ще важче зрозуміти, як в епіцентрі цих страшних подій працювати та виконувати свою роботу. Але Віталій так і робить, просто виконує свою роботу, навідмінно. Адже результат – врятовані життя та наближення нашої перемоги. Маю більше 300 виїздів, слава Богу, всіх живі. Є інтересні ситуації, є страшні, таке життя, ми справимося. Через вимушені тимчасові відключення електроенергії в Одесі на дорожніх артеріях міста час від часу не працюють світлофори. Поліцейські закликають усіх учасників дорожнього руху бути уважними та обережними на проїжджій частині і згадати жести регулювальників. Через нестабільну роботу електромереж в Одесі проїзд на деяких перехрестях з вимкненим світлофором може бути ускладненим. Щоб нормалізувати рух транспорту та забезпечити безпеку як водіїв, так і пішоходів, патрульні поліцейські регулюють дорожній рух у ручному режимі на найбільш жвавих перехрестях міста. Правоохоронці нагадують, що сигналами регулювальника є положення його корпуса тіла, а також жести руками, в тому числі жезлом або диском з червоним світлоповертачем. Отже, якщо регулювальник дорожнього руху стоїть обличчям або спиною до вас, руки його розведені вбік, опущені донизу, або зігнута перед грудьми права рука з жезлом червоним диском вліво, то рух заборонено в усі сторони. Таке положення регулювальника прирівнюється до червоного сигналу світлофора. Якщо регулювальник стоїть обличчям до вас, його права рука, що тримає жезл, червоний диск, витягнута вперед, тобто до вас, то рух заборонено прямо, а праворуч дозволено. Це положення регулювальника означає червоний сигнал світлофора із зеленою стрілкою праворуч. Якщо ж рука регулювальника піднята вгору, він стоїть до вас будь-яким боком, то цей жест означає, що зараз зміниться рух на перехресті. Таке положення означає увага і жовтий сигнал світлофора. Транспортні засоби та пішоходи мають покинути перехрестя. Рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено в усіх напрямках.
Якщо регулювальник стоїть до вас лівим боком з витягнутою вперед рукою з жезлом, то їхати дозволяється у будь-якому напрямку – праворуч, ліворуч, прямо, а також розгортатися. Такий жест означає зелене світло світлофора. Якщо регулювальник стоїть лівим боком до вашого транспортного засобу, а його руки опущені донизу, витягнуті по сторонах або права рука зігнута перед грудьми, тоді можна їхати прямо або праворуч, але спочатку пропустивши пішоходів. Такий жест означає зелене світло світлофора, але із забороною лівого повороту. Слід пам'ятати, що коли поліцейський регулює дорожній рух на перехресті, його жести мають пріоритет над сигналами світлофора та відповідними дорожніми знаками. Отже, безпека на дорозі – це спільна відповідальність усіх учасників дорожнього руху. Вчені говорять, такої аномальної спеки, як останній час, не було 1000 років. І хоча серпень буде трохи прохолодніше, нам треба звикати до африканських пекучих температур. Про це в ефірі нашої телекомпанії розповів професор Сергій Степаненко. На думку екологів, високі температури цього липня дійсно є аномальними. Для початку іюля це не характерна жара. Така жара для Одеси, Одесской области характерно в конце июля, в начале августа. Вот мы привыкли в это время, что у нас, да, действительно температуры за 30 и так далее. Але спекотним був не тільки липень. За підрахунками вчених, аномально жарким виявився весь рік. З июня 2023 года по июнь 2024 года климатическая система Земли накопила огромное количество тепла. Это было аномально горячий год. Чем это обусловлено, ученые еще, спорят. Про причини такого різкого потепління вчені сьогодні сперечаються, бо факторів, які впливають на клімат, чимало. Мінімум 1000 років такой теплой климатической системы Земли в целом не было. Очень сильно нагрелась не только атмосфера, очень сильно нагрелся, аномально нагрелся мировой океан. Северная Атлантика очень сильно нагрелась, а Атлантика, она влияет и на нас. Як би там не було, схоже, нам доведеться швидко адаптуватися до нових кліматичних викликів, вважає професор Степаненко. Про всі ці та інші новини ми розповімо в наших наступних випусках.